Три чверті дюймову трубу газової горілки вирізають слюсарі. Встановлюватимуть нову, бо тече. Звичайно, дев'ятиповерхівка в Інгульському районі. Ми працюємо в усиленому режимі зараз, так як у нас відбуваються воєнні дії. Люди виконують всі заявки. Зараз ми виконуємо заявки по устраненню утечки води. Підвалі вдома. Зараз відбувається заміна крана і заміна участка труби. Труби не єдине, що треба ремонтувати. В дефіциті плівка. Її видають в іншому районі міста – Заводському. Ми переписали, в частності, от я переписала всі квартири, які пострадали. И взяла номера их телефонов, созвонилась с ними, привезли нам пленку, и люди приходят, и приходили, и сейчас приходят, получают все, кому нужно закрыть окно, они получают, мы им даем. На сегодняшний день вот еще два человека приходило за этой пленкой, потому что холод на улице, и в квартирах прохладно. В департаменте про співпрацю кажут так. Таким образом, город через управителя и УФСМД и через коммунальные предприятия выдал около 12 тысяч квадратных метров пленки на жилые дома. Это порядка 250 домов, и практически были охвачены все районы города, там, где были пострадавшие жилые дома. За даними департаменту житлово-комунального господарства, місто понесло збитків на понад 110 мільйонів гривень. Надійшло 550 звернень від жителів Миколаєва щодо пошкодженого житла.